буквально за 12 хвилин я перереєстрував на себе автомобіль. При перереєстрації авто експертне дослідження не проходив, каже клієнт сервісного центру Міністерства внутрішніх справ Олег. Купляю машину в родича, тому я трошки якби обезопасив себе. Заступник начальника Хмельницького експертно-криміналістичного центру Тарас Лейбенко каже, з 15 червня експертне дослідження авто при його реєстрації або перереєстрації не є обов'язковим. Відтепер, говорить посадовець, відповідальність лягає на продавця або покупця авто. Тобто, якщо він не проходить експертне дослідження, сказати, чи цей автомобіль є кримінальним чи не кримінальним, ніхто йому не може. Відповідно, проїжджаючи блокпости чи при зупинці патрульної поліції, може виявити, що його автомобіль є кримінальним і його заборонено на штрафмайданчик. Обов'язкове проходження експертного дослідження авто лише коли його вперше ставлять на облік, говорить Тарас Лейбенко. Це на даний момент експертиза іномарки вартує 328 гривень. При проходженні експертного дослідження експерти надають людині висновок експерта і вносять в базу єдиного реєстру. Цей висновок наразі не має сроку давності. Тобто раніше було це визначено 10 днів. За словами Тараса Лейбенко, цього року виявили 30 автівок з кримінальним минулим. Торік таких було 80. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.